Зараз я вам покажу приблизно, з чого я буду збирати сонячну панель. У мене, в принципі, вже всі комплектуючі готові. От, нарешті я приступив до її зборки. У мене є скло товщиною 5 мм. На сьогодні воно по ціні 300 гривень квадратний метр. В доларах це буде більше 10 баксів. От, я десь там пізніше в описі скажу більш точніше. Так як курс нестабільний і ціна завжди міняється. Так, значить, потрібен був алюмінієвий уголок. В магазині такий купити, в принципі, можна, але ціна в нього космічна. І я знайшов таку дешеву альтернативу. Це карніз, звичайний карніз наступного профілю. Щоб ви бачили, трошки він вигнутий. Тут я його по боках підрівняв. У нього є такий от виступ. І оцю частину я спиляв. Там була ще закаблучка. Щоб тут ролики їздили, там я це все відпиляв болгарочкою більш-менш рівно. Щоб воно мені не заважало. І в мене буде вставлятися от наступним чином. Якраз в цей паз буде заходити. От. Зараз я вас спробую нагляднеше показати. Таким чином це все буде на герметик садитись. От. Ну, уголок під кутом зрізаний. Таким чином буде. І тут скрутиться, з'єднається. Зараз я підготую скло. І ви побачите, що я саме зроблю, як. От. І далі на відео покажу, чим я далі буду займатися. Значить, я вам забув сказати. Уголок я брав довжина 2,50. Була по ціні 65 гривень. На той момент було десь 4 долара за 2,5 метра. Так, тепер дивіться, яким чином я підготував скло. Я приклеїв малярський скотч по краям. У мене скотчу там не вистачило. Я використав стару ізоляційну стрічку. Вона тут така не дуже добра, але підійде. З якою цілею? Коли я буду намазувати сюди герметик чи силікон, клеїти, коли це все діло буде вилазити, щоб мені потім була красива лінія, нічого не вилазило, не розмазувалось, я потім це все здеру і викину. От. І якщо вже робити, то щоб більш-менш було так гарніше. От. Ну, в принципі, все. Зараз я думаю, протру скло і попробую склеїти це все діло. Мені от достався безплатно такий герметик французького виробництва, 600 мл тюбик. Я не знаю, для чого він призначений. Пише поліуретановий клей герметик швидкої дії. От, ну, вроді як автомобільний. Для поклейки скла, заділки швів і тому подібне. От. Ну, я вирішив, в принципі, його попробувати. Тут, в принципі, люди хвалили, хто мені його дав, казали, дуже хороший. От. Можна також клеїти на звичайний водостійкий силікон, такий, який пахне оцтом. Я думаю, ви таким користувались. От він теж, в принципі, дуже міцно тримає скло. Ну, попробую герметиком. Герметик, в принципі, густий. От, попереджали мене, що перед використанням можна його покласти десь на батарею, підігріти. От, ну нічого, в принципі, запакував його туди викруткою. Зараз це все діло з'єднаю.
на вигляд схожий на такі, які дійсно заклеюють вікна. Так, ну зараз може я ще додам, чи як, треба подумати. Ну, як на мене, непогано, достатньо щільно. Заклеїлось, думаю, буде герметично. Пізніше, як заклеїться всі сторони, потім ще угли ним теж зробляться. От я вже приклеїв, посадив на герметик уголки 4. Вон тут уголок трошки кривообрізаний, менше приклеєний. Ось так це приблизно виглядає. Значить, гуки ще мають з'єднуватись ще одними гуками зовнішньої сторони. Для надійності на саморези. Ну і відповідно шви будуть заділюватись теж яким-небудь герметиком. От, ну пізніше от ізоленту цю і скотч я здеру, як підсохне. От, в принципі, більш-менш акуратно заклеїлось. Результатом я задоволений. От, можна витирати скло і вже накладати самі сонячні елементи. От, значить, тут я ще планую десь дві поперечних перегородочки такі і, напевно, одну повздовжню для крепості самого каркасу і, відповідно, де буде тут точка їхнього пересічення, буде, власне, і кріплення, я так собі думаю. От. Можливо, десь і знизу, зверху буде кріплення, будемо виходити вже з обстановки, як буде видно. Ну, от, поперечне точно щось буде. От так як уголок цей такий м'ягенький, можна сказати, недостатньо міцний. От. Ну і заодно буде захисна така решітка від того, щоб випадково удар не відбувся з тильної сторони, не пошкодилась панель. От. Будемо готувати зараз вже до установки самих сонячних елементів. Значить, сонячні елементи в мене такого плану на дану панель. На інші панелі там в мене більші в два рази. Значить, це половинний розмір, якщо я не помиляюсь, 6x3 дюйма. В сантиметрах це 16x8. От, я замовляв елементи не запаяні, самі голі елементи, 40 штук. Ну, поки запаяв, там трошки наламав, вчився, нічого страшного, запас був невеликий, потрібно 36 штук на 17, там майже 18 вольт. От, я припаяв шини, це ніби мідна луджена шина. От там технологія пайки є своєрідна. І от зараз буду їх розкладати і з'єднувати послідовно для батареї в 12 вольт. 12 вольт в даному випадку це напруга акумулятора. От, а напруга самої сонячної панелі буде складати приблизно 17-18 вольт. Розраховується як пів вольта на одну таку панель, от, але деякі джерела розраховують як 0,55 вольта. Ну, побачимо. От, по-моєму, на практиці та навіть там ще трошки вище виходить. Самі панелі, навіть не панелі, самі елементи трошки кривуваті. Я не знаю, чи ви це побачите, але вони лежать таким місяцем на склі.
Вот. Можете бачити. Таким чином, щоб вони повністю прилягали, щоб я їх закріпив на герметик, на силікон. Мені приходиться їх підкладати, прикладати зверху чимось. Як бачите, вхід йдуть самі різні, самі популярні елементи з цих, з них це акумулятори і батарейки. Ну, чим багаті, тим і накладаємо. Для приклейки елементів я використовую звичайний силікон, прозорий герметик. От, я по краях приклею ці елементи. Після того, як вони схватяться, силікон засохне. Значить, грузики я заберу, запаяю їх, провірю, чи все добре. І додатково ще зверху загерметизую. Я зразу і заклав з'єднувальні шини. От вони такі товсті. Які будуть з'єднувати ряди. Сонячних елементів. От, по боках тут вони якраз мені влізли добре. От, пізніше я до них припаяюся. Таким чином. Ну от, панель майже повністю зібрана. Попередньо закріплені між швами силіконом самі пластини. Кремнієві. Я забрав груз. Після того, як я спаяю їх, з'єднаю, я вже частину спаяв. От, частину ще ні. Після того, як я їх повністю спаяю, потрібно буде заробити шви, які тут не зароблені. От, і в принципі майже буде все. Гуки, значить, я з'єднав наступним чином. Я взяв от такі гуки в магазині. Десь по 3 гривні вони, по-моєму. Значить, і посадив на саморези. Нічого тут я не видумував, в принципі. От. Основна конструкція готова. Я вже можу от перевернути на лицеву сторону саму панель. Отак в мене вона виглядає. Трошки різні кольори виходять. Так. Тепер можна відклеїти скотч, який я клеїв, щоб не виходив силікон, не вимазував скло, так як він дуже добре чіпляється до всього. Тут залишки видно є. Треба буде зрізати це все діло ножом. Акуратно. Ну і там підчистити трошки по дрібницях. Ось таким чином виглядає панель.